Моя колега Софія Когут дізналася, скільки доведеться нині витратити на передноворічні розваги. Розкаже вам про катання на лижах і сноуборді. Дивіться. Для катання на лижах чи сноуборді їхати у Карпати не обов'язково. У центрі Києва облаштований справжній гірськолижний комплекс із підйомниками, трасами і снігом. Досвідченим спортсменам із власним спорядженням 6 годин катання на трасі обійдуться у 80 гривень у будні і 100 гривень на вихідних. Окремо треба заплатити за користування підйомником. Один підйом коштує в будні 20 гривень, на вихідних 35 гривень. Тобто можна користатися так, а можна купити собі абонемент на 2 години, який коштує в будні 200 гривень, а на вихідних 300 гривень. І включає в себе як підйоми, так і вхід на сніг. Якщо на лижі чи сноуборд ви вирішили стати вперше, готуйтеся викласти з гаманця значну суму. Лижний комплект, куртка і штани обійдуться у кілька тисяч гривень. Заощадити можна, якщо купувати на секонд-хенді. Там його ціна від 500 до 1500 гривень. А ось спорядження, сноуборд чи лижі, взуття, маску, шолом і палки можна орендувати. У середньому за 500. Кататися вас навчить тренер. Заняття відбуваються на трасі і коштують 500 гривень за годину. Вам дадуть спорядження, вас навчать підніматися на підйомнику, і більше вам нічого не треба. За годину ви вже навчитесь кататися, спускатися на сноуборді. Чи не найголовніше, каже Олексій, навчитися правильно падати, аби не травмуватися. Втім, професійної фізичної підготовки для цього виду спорту не треба. Катаються і найменші. Мама трьохрічної Аліси Тетяна уже вдруге привела доньку на тренування. Ми з сім'єю катаємось на лижах. Нас старшого навчили тут тренер кататися. І ось настала черга молодшої. А ось 70-річний пан Євген своєму хобі не зраджує вже півстоліття. Дорогий вид спорту, я вам скажу. Але не треба гнатися за дорогим спорядженням. Головне – техніка. От на таких схилах. І в Києві є скільки? Тригірського лижного центру. Головне, кажуть лижники, це емоції. І додають, відчуття вартують витрат. Відчуття ейфорії. Особливо, коли виходить. Якщо людина себе любить, то для людини вона розуміє, що головне – здоров'я. А здоров'я – це свіже повітря і рухатись. Софія Когут, Юлія Бельська, Еспресо Гаманець. Далі свіжі курси валют від Нацбанку. Переглянемо. «Всі гроші ніколи не заробиш, але завжди витратиш», – сказав хтось із мудрих. Заробляйте та примножуйте. І не забувайте дивитись «Еспресо Гаманець» щоранку у будні. Гарного дня!